Тариф на електроенергію для населення все-таки підняли. Яким він буде та коли почне діяти? Чи потрібен Україні мінімальний запас нафтопродуктів? І наскільки підніметься ціна на пальне у разі його створення? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в новому випуску новин Енергетичного фронту. Вітаю, мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. На своєму ютуб-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. З 1 червня для населення діятиме новий тариф на електричну енергію – 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Таке рішення було прийнято Кабінетом міністрів України на своєму засіданні 30 травня. Особисто для мене ця новина не стала несподіванкою. В інформаційному просторі підготовка населення до можливого перегляду цін розпочалася практично одночасно із завершенням опалювального сезону. Коментарі міністра енергетики, включення експертів у сфері енергетики в ефір національного марафону, навіть прем'єр-міністр Шмигаль обережно допустив, що, можливо, доведеться переглянути тарифи для надійного проходження наступного опалювального сезону. Пройшло 3 місяці підготовки і розмови про підвищення тарифу на електроенергію для населення досягли свого апогею. На минулому тижні з'явився лист виконуючого обов'язки голови Національної комісії з питань регулювання енергетики та комунальних послуг Руслана Кайдаша, в якому він рекомендував прем'єр-міністру Шмигалю та уряду збільшити тариф на електроенергію до 2 гривень 88 копійок за кіловат-годину. Власне, саме до цього листа і апелював на засіданні Кабінету міністрів міністр енергетики Герман Галущенко, коли вніс пропозицію про підняття тарифу на електроенергію. Рішення Кабінету міністрів України встановити новий тариф на рівні 2 гривень 64 копійок за кіловат-годину цікаве з кількох причин. По-перше, тариф на електроенергію виріс майже вдвічі, що є найбільшим ростом за останні 5 років. По-друге, вперше за довгий час встановлено єдиний тариф для населення та прибрано диференціацію по обсягу спожитої електроенергії. Чому прибрали диференціацію, не зрозуміло, адже раніше її існування обґрунтовувалося необхідністю надати пільгову ціну для малозабезпечених українців, які, як вважалося, споживають менше електроенергії. Є кілька аргументів за та проти підняття тарифу на електроенергію. Говорячи про необхідність перегляду тарифу, прем'єр-міністр Шмигаль апелював до потреби акумулювати кошти для проведення ремонтних робіт, закупки палива та загалом підготовки країни до нового опалювального сезону. Аргумент прем'єр-міністра простий – краще бути з електроенергією по 2 гривні 64 копійки, аніж не мати електроенергії, яка коштує 1 гривню 44. Окрім цього, уряд запевняє, що малозабезпечені українці не постраждають, адже планується вдвічі збільшити розмір грошових субсидій з теперішніх 4 мільярдів гривень до 8. Критики перегляду тарифу на електроенергію мають і свої аргументи. По-перше, частина енергосистеми вже відбудовується за кошти міжнародних донорів та партнерів. «Укренерго» ось нещодавно доповіло, що 70% його об'єктів вже відновлено. По-друге, уряд міг би розглянути і інші варіанти, як акумулювати кошти в енергетичній сфері. До прикладу, звернути увагу на роботу державного енергоатому, проти якого нещодавно порушили справу стосовно продажу електроенергії за заниженими цінами, що завдало збитків компанії у орієнтовно 1 мільярд гривень. По-третє, очікується, що вже цьогоріч кожен другий українець житиме за межею бідності. Чи на часі підняття тарифу, коли в людей може не бути коштів на найнеобхідніше? Ну і нарешті мало хто вірить, що збільшення фонду для видачі монетизованих субсидій дійсно допоможе малозабезпеченим громадянам не відчути підняття ціни. Як бачите, друзі, є багато аргументів за підняття тарифу та багато аргументів проти. Я більше схильний вважати, що тариф на електроенергію для населення можна було залишити на попередньому рівні, або ж якщо її переглядати, то явно не збільшувати в 2 рази. А як вважаєте ви? Напишіть мені в коментарях.
Друзі, перед тим, як я розповім, наскільки подорожчає пальне у разі формування мінімального запасу нафтопродуктів, підпишіться на мій YouTube-канал, лайкніть це відео та поширте його серед своїх знайомих. Кабінет міністрів України зареєстрував у парламенті проєкт закону про створення в Україні мінімального запасу нафтопродуктів. Йдеться про створення резерву пального на випадок його дефіциту. Облаштування такого резерву передбачене міжнародними зобов'язаннями України, однак кидається в очі інше. Впродовж останніх 7 років це питання нікого не хвилювало, якось раптом в розпал повномасштабної війни стало надзвичайно актуальним. Я спробував розібратися, чому. Так ось, до початку війни український ринок пального був поділений між кількома великими гравцями. Більшість заробляла на об'ємах реалізації пального, тримаючи свою націнку відносно невисокою. Така модель бізнесу була бар'єром для нових гравців для входження у ринок. Щоб зайти, потрібні були багатомільйонні інвестиції. Та ситуація змінилася з початком повномасштабної війни. У березні-травні минулого року росіяни активно і регулярно завдавали ракетних ударів по нафтобазам та нафтопереробним заводам. В результаті на ринку склався дефіцит пального, що і призвело до кількомісячної паливної кризи. Незважаючи на неможливість транспортування пального морем та закритий кордон з Білоруссю, нам доволі швидко вдалося справитися з викликом і подолати кризу. Починаючи з серпня минулого року, бензин та дизель регулярно є на АЗС, і вже ніхто навіть не згадує про дні їх дефіциту. Одним із чинників, чому нам вдалося відносно швидко подолати кризу, став вихід на ринок пального тисяч маленьких гравців. Намагаючись заробити при шаленій націнці, тисячі українців почали купувати чи орендувати бензовози та завозити пальне з усіх можливих напрямків. За кілька місяців на ринку пального з'явився надлишок, що призвело до суттєвого зниження його ціни. На ринку надлишок з'явилася купа нових гравців, доводиться працювати у збиток, щоб не втратити свою частку. Чи будуть задоволені таким станом справ великі гравці? Звісно, що ні. Власне, на цьому етапі уряд і реєструє в парламенті законопроєкт про створення резерву пального. Ключова ідея цього документу – зобов'язати кожного трейдера, імпортера, виробника та продавця палива в Україні тримати обов'язковий резерв обсягом щонайменше у 2000 тонн пального. Якщо ж перевести цей обсяг у живі гроші, то це орієнтовно 2,5 мільйони доларів. Купили бензовоз і допомогли країні вийти з паливної кризи. Що ж, уряд вітає вас і просить для майбутньої роботи в Україні сформувати резерв на майже 3 мільйони доларів. Прийняття такого законопроєкту зацементує позиції великих гравців на ринку пального та викине всіх дрібних з нього. Окрім цього, оператори автозаправних станцій вже заявили, що для формування резерву піднімуть ціни на пальне на своїх АЗС на 2-3 гривні за літр. Чи готові ви доплачувати, щоб допомогти великим гравцям стати монополістами та сформувати резерв пального в розпал війни? Напишіть мені в коментарях. Друзі, дякую за те, що додивилися цей випуск. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube-канал, лайкнути це відео та поширити серед своїх знайомих, щоб якомога більше людей мали доступ до якісного україномовного контенту. Дякую вам та до зустрічі в нових відео.